На першій презентації роликових ковзанів їх творець бельгієць Джон Джозеф зазнав ганебної невдачі. Під час презентації своєї новинки він випадково в'їхав у дзеркало, тож не справив належного враження на публіку. У 1896 році за модифікацію винахода узялися американці, і вже через 3 роки відкривається перший у світі ролер-дром, де будь-який бажаючий міг покататися на роликових ковзанах. Сьогодні кожна друга людина хоч раз у житті каталася на роликах, а для деяких роликові ковзани навіть стали сенсом життя.